якщо ми, наприклад, хочемо чи працюємо над чим і чому приділяємо увагу? В розробці нових стандартів, нових підходів, нового бачення зовсім системи освіти, яка достойно представляла би, скажімо, освітянському європейському просторі нашу державу, наш народ із використанням якраз найкращих добутків попередних своїх історичного минулого, нашої педагогічної думки і освіти і сучасних розробок, якими багата наша школа. І тому не дивно, що ми і авторами були розробки нового закладу, який ми назвали навчально-виховний комплекс «Рідна школа». І працюємо в тому, що він став. Хоч би як комусь не хотілося, мається на увазі, робити такий заклад, в тому числі серед тих, хто управляє сьогодні освітою, чи продовжує, чи управляти, як їхні попередники, то й сьогодні продовжувати ту систему, яка далеко не завжди є кращою. Систему лише по тому, як радикально ходити по ниточці, або не відступити від означених для нас яких певних канонів або норм та правил. В той час, коли ми це хочемо, бачимо і можемо, тому що результат вчительської діяльності – це результат навчальних досягнень учнів. І лише з тою метою ми можемо сказати сьогодні, що у багатьох випадках ми праві. Шкода, що не все нам вдається зробити, якраз в більшій мірі я переконаний в тому, що це не вдається зробити через оте гальмо, яке відбувається з боку управлінських структур освітянських, що є в той же час далекими від школи. За тими принципами, що далеко не підходять сьогодні для нашого молодого підростаючого покоління, молодої генерації парості українського народу.